перші врожаї китайського фініка збирають у Єлизаветівці. У селі на Дніпропетровщині таких росте близько десятка. Саджанці закупив сільський голова. У якості експеримента роздав односельцям. Доволі таки неприхотливо, ні уходу ніякого, ні укутувала, ні теплою водою не поливала. Само. Само прижилось, виросло. Пані Наталя і сама здивована, що дерево почало плодоносити. Посадила кілька років тому, особливо не доглядала, просто поливала час від часу. Тепер ласує екзотичними плодами. Взагалі-то він родить, як ви самі бачите, не дуже багато. Але коли з'являються плоди, внизу вже можуть висіти плоди, які мають спочатку зелений, а потім коричневатий цвіт. А вверх ще може навіть бути цвіточками, все. Отакі його плоди. Максим голосний, коли купував саджанці, перш за все зацікавився лікувальними властивостями фініка. Для людей похилого віку це єдиний природний запобіжник від інфарктів та інсультів, які є сьогодні на планеті Земля, якщо хочете. Рослина, кажуть, у ботанічному саду невибаглива, стійка до посухи та морозів. І в наших широтах спокійно зимує вже кілька десят років. Зимує у нас 74-го року. Ось це велике рослина висаджено десь в 1974 році. Якщо воно до сих пор Богу душу не віддало, то це якби вже неплохий показатель. Такий феномен пов'язують із тим, що температура повітря значно піднялася за останні кілька років. Тому китайський фінік цілком комфортно почуває себе і в нашому кліматі, і в наших ґрунтах. Ось це найнатуральніший цей китайський фінік, який виріс у нас в Єлизаветівці. У Єлизаветівці на цьому зупинятися не планують. Тепер там хочуть висадити фінікову алею та зробити її візитівкою села. Щоб не лише єлизаветчани могли смакувати китайським фініком, а й туристів принадити таким смаколиком. Оля Василець, Олександр Височин, новини 9 каналу.